Я сидів майже в цей час сам. ШИЗО в одиночці. Там за виключенням 3 днів, коли там мене, я думаю, що помилково вони в общий А барак. вас в одиночную камеру, получается, вы сидели в одиночной камере. Почему? Як чому? Зараз я вам скажу, як це сформулювати. Там же ж є полоси ставлять в особистій справі. Там склонен к тому, так. И склонен к распространению экстремистской пропаганды. То есть вас считали особо опасным каким-то преступником и пытались изолировать тем самым? На нас там так і кажуть диверсанти, українські диверсанти. Коли повели мене там на чергову комісію і це озвучили, що склонен к тому. Я кажу, хоч один приклад мені наведіть на підтвердження ваших слів. Просто так, щоб мені самому цікаво, як ви це аргументуєте. Відповіді, звичайно, ніякої ніхто не надав мені, але для них, я навіть не знаю, чому так. Саме отак вони до цього ставляться. Мені Владимир, а вот вы сказали, что в тюрьме в Торжке вы практически сидели один, да, и поэтому вам сложно говорить о том, как вам там относились. Но вы сидели не только в Торжке, вы сидели в Керченском следственном изоляторе, если не ошибаюсь, после Раздольнинского, кстати. К чему мы еще... Не следственном изоляторе. В тюрьме. Керченской тюрьме, да. ИК, исправительная колония. Исправительной колонии Керченской, да. И вот когда вы там находились, здесь, конечно же, мы читали новости о вашем там нахождении, и, собственно, председатель Меджлиса, заместитель председателя Меджлиса Ахтем Чийгоз говорил о том, что пока вы находились в Керчи, к вам там очень плохо относились. Так ли это? Собственно, там вас избивали. Давайте розділимо. Колонія є колонія. Ви розумієте, що це специфічне середовище. Да. І розділимо арестанти, люди засуджені і керівництво колонії. Я вам скажу так, що серед як керівництва колонії неоднозначне ставлення від розуміння того, що відбувається, і там, що називається, піти на зустріч, до абсолютного негативу того, що називається мочить по повній програмі. Що стосується середовища саме засуджених, я скажу так, що випадки там були різні, але на 90% все ж таки, це було, як зараз слово пригадаю, бачите, в мене всі слова повилітали з голови. Це була підтримка. Тобто підтримка в тому плані, що люди із повагою ставились. Це в Керченському, так, в Керченській колонії. Так. Люди із повагою ставились до тих обставин, за яких я потрапив сюди, і до того, за що я потрапив насправді сюди.